Коли я побачив, що в Україні локалізують замки Бургундії ювілейне видання, я, чесно кажучи, дійсно дуже зрадів цьому, адже я давно вже є фанатом ігор Фільда. І щось я якось там порадів і забувся. А тут дзвіночок такий від видавництва Лелека. Артеме, а ти не хочеш взяти на огляд замки Бургундії, яку ми локалізували? Ну і я, звісно, просто не міг відмовитися від такої пропозиції, тому сьогодні, як ви вже зрозуміли, на огляді в нас ювілейне видання гри «Замки Бургундії» в локалізації видавництва «Лелекан», і ми з вами маємо можливість відправитися до середньовічної Франції в герцогство Бургундія, де гравцям належить стати герцогами і привести свої маєтки до процвітання шляхом стратегічного розширення та торгівлі. Ця гра у нас розрахована від 1 до 4 гравців, за фактом є переробленою версією 2011 року. За механіками тут все залишилося незмінними. У нас є кидання кубів, ну хтось каже кісток, але мені зручніше так. Ну а потім використання випалих результатів для вибору та розміщення різноманітних тайлів для заробітку переможних очок. Але у цій коробочці замків Бургундії, окрім декількох доповнень, про які ми обов'язково з вами поговоримо, також з'явилися і соло-режим, і ще команди-режим 2x2, що звучить більше, ніж цікаво. Отже, я маю надію, що з вас ще ніхто не встиг заснути під час такого немаленького вступу, так що давайте швидше переходити до самої гри, а в кінці вже поговоримо про мої враження від цієї версії. Поїхали! На початку гри необхідно розмістити усі компоненти на нашому полі. Тут є спеціальні комірки, на які необхідно виставити відповідні за кольором тайли. А також ми беремо ось такі тайли з нашими товарами та розміщаємо їх на ось ці 5 комірок. Також хочу сказати, що найголовнішим, мабуть, для кожного гравця є ось такий планшет, підказка, на якому ви можете знайти усі властивості будівель, що є у нас в грі, окрім жовтих. Але властивості жовтих будівель в нас знаходяться в самих правилах, до яких ви будете звертатися кожен раз, коли щось не буде зрозуміле. Єдине, що скажу, що кожен гравець на початку гри отримує свій персональний планшет, яких у коробочці аж 10 штук. Поклали так поклали, щоб точно різноманіття усім вистачило. Отже, уся гра в нас йде 5 етапів, кожен з яких складається з 5 раундів. На початку кожного раунду кожен з гравців кидає свої 2 куби, а перший гравець також кидає ще і білий куб. Білий кубик потрібен тільки для того, щоб зрозуміти, на який з ринків викласти товар. Наразі в нас цифра 4, тому ми викладаємо цей товар на цифру 4. І більше білий кубик нам не знадобиться у цьому раунді. Далі гравці починають виконувати дії, а послідовність гравців визначається по положенню маркеру на ось цьому містку. Чим далі знаходиться фішка, тим первіше ти ходиш. Але якщо фішки знаходяться на одній комірці, то той гравець, чия фішка вище, ходить першим. У свій хід гравець повинен використати 2 куби, виконавши 2 дії. Наприклад, можна взяти жетони території з нашого поля. Усі наші жетони викладаються на локації відповідно до цифр на гранях наших кубів. Тобто зараз ми можемо взяти жетон території з цієї локації, а також з цієї локації. Правда, якщо гравцю не подобаються результати його китків, він може використати робочого, щоб замінити результат на одиницю, підвищивши чи понизивши його на одиницю за кожного свого робітника. Наприклад, зараз ми беремо з цієї трійки, робимо четвірку і скидаємо цього робітника. А після цього ми беремо один із цих 2 тайлів і викладаємо цей тайл в одну із цих 3 комірок. Якщо в нас буде зайняті усі ці 3 комірки, то викладати тайл ми не можемо. До речі, ви також можете взяти жетони із центральної чорної секції, але для цього ви не використовуєте кубик, а лише 2 жетони срібла. Ви скидаєте це срібло і берете один із цих жетонів. Наприклад, це буде ось такий тайл. І викладаєте його в одну із 3 комірок на своєму планшеті. Також ви можете використати один із своїх кубиків, щоб узяти 2 жетони робочих. Також ви можете продати товар, якщо кубик співпадає з цифрою на самому товарі. Ви берете усі товари цього типу,
та перегортайте їх, викладаючи на ось цю комірку. І отримуйте за кожен товар по 2, 3 або 4 очки, відповідно від того, скільки гравців у грі. Якщо 2, то 2 очки, якщо 4 гравці, то 4 очки за кожний з цих товарів. А також ще отримуйте одне срібло за продаж. Тобто зараз гравець отримує 4 очки та одне срібло. Але найголовнішою дією для розвитку свого герцогства, звісно, є дія викладення жетона зі сховища на свій планшет. На початку гри кожен гравець повинен викласти один замок на будь-яку відповідну комірку. Але усі інші жетони повинні розміщатися в з'єднанні з вже викладеними. І, звісно, це не єдина умова, яка повинна виконуватись. Тому що ще потрібно, щоб колір самої комірки збігався з кольором тайла, який ми збираємося розмістити. Наприклад, цей корабель ми можемо розмістити тільки на ці 6 комірок. Також кубик, який ми будемо використовувати для цієї дії, повинен збігатися з коміркою, на яку ми будемо викладати цей тайл. Тому за цю п'ятірку ми можемо викласти цей тайл тільки в ось цю зону. А після викладання вже гравець активує властивість тайла. Як я вже казав, усі властивості дуже зручно розмістилися на підказці гравця. І вони різняться від типу та кольору тайла. Проте про усі властивості ми поговоримо трішки пізніше. Зараз далі розбираємося з наслідками цієї дії. Усе поле на планшеті гравця поділено в нас на різнокольорові зони. Так ось, коли гравець викладає свій тайл, закриваючи останню комірку в одній з таких кольорових зон, він отримує додаткові переможні очки. Їх кількість залежить від того, який наразі в нас етап. Якщо перший, то гравець одразу отримує 10 переможних очок. А після цього ми дивимось на розмір зони. В нас це 5 комірок. 5 комірок нам приносить ще 15 переможних очок. Якщо під час гри гравцю вдасться закрити усі комірки одного кольору, то він отримує спеціальний бонусний жетон, який принесе відповідну кількість очок до кількості гравців. На 2 гравця це 5 переможних очок наприкінці гри. А якщо гравець зуміє закрити усі комірки, але не першим, а другим, то він також отримає жетон за це, але вже з меншою кількістю переможних очок. І, в принципі, це і є основні правила гри. Але перед тим, як ми більш детально розглянемо властивості жетонів, спершу поговоримо про те, як завершується сам етап. Тож, наприкінці раунду, у якому скінчилися товари на цьому треку, завершується і етап. Гравці повинні вилучити із гри усі жетони, що є на центральному полі, і викласти нові на усі комірки. А також розмістити 5 нових товарів на відповідні для них місця і отримати по одному сріблу за кожну копальню, що вони виклали. І можна продовжувати гру. А ось партія вона закінчується наприкінці раунду, під час якого ні на цьому треку більше немає товарів. Тобто це 25-й раунд гри. Тоді гравці підраховують фінальний результат, додаючи до своїх поточних очок по одному очку за кожен жетон срібла, за кожних 2 робітників, за кожний непроданий товар і ще очки за особливими монастирями, жовтими тайлами. І все, переможець стає головним герцогом Бургундії. Ну що ж, тепер вже ми повністю знаємо усі механіки гри, але ми так і не розібрали саме серце замків Бургундії, а саме властивостей цих різноманітних жетонів, що є у нас у грі. Отже, нагадую, що властивість жетона активується, коли гравець викладає його на свій планшет. Отож, пройдімося за типами, і в принципі тут в нас є просто неймовірно корисний планшет, на якому зображені усі типи жетонів та що вони дають. Та все ж таки розглянемо детальніше. Перший тип – це замки. Якщо ми вкладаємо цей тайл на свій планшет, то ми отримуємо додаткову дію, так би ніби в нас є кубик із будь-яким числом. Тобто ми можемо відправити товари, отримати робітників, чи взяти будь-який тайл території з нашого поля, чи навпаки виставити будь-який тайл на свій планшет за правилами. Копальня не дає негайного ефекту, правда, приносить одне срібло в кінці кожного етапу. Тобто перед закінченням гри ви також отримаєте ще срібло. Тварини приносять нам переможні очки в залежності від того, скільки тварин зображено на тайлі. Тобто зараз це 4 переможних очки. А можна ще отримати 4 переможних очки, проте є декілька різних типів тварин. І якщо ви викладаєте тайл, на якому вже є той тип тварин, що є на цій плантації, як зараз, то цей тайл приносить стільки переможних очок, скільки в сумі є тварин цього типу на цій
території, тобто 7 переможних очок. А якщо ми додамо ще ось такий тайл, то він же принесе 10 переможних очок. Виставляючи корабель, він одразу дає нам два бонуси. По-перше, це просування по цьому містку. Гравець просто пересувається на одну поділку, проте якщо інший гравець вже стоїть попереду нього, то цей гравець просто заходить поверх цієї фішки, тобто стає першим гравцем. А по-друге, ви обираєте будь-який склад на нашому полі та забираєте усі товари, що лежать на ньому. Якщо ж виходить так, що гравець бере типів товарів більше, ніж він може умістити у своєму сховищі, наприклад, два рожевих, ще один помаранчевий і ще один фіолетовий, але його він вже не може викласти ні в одну з комірок, тому цей тайл повертається на ринок. Далі в нас йдуть будівлі. Це окремий тип тайлів, тому що на одній зоні не можна розміщувати два однакових типи будівель, як ось ці два. Тепер вивчаємо іконографіку, тому що кожен із цих типів будівель дає свої унікальні бонуси. Стрілочка на ключі дозволяє нам узяти будь-який відповідний тип тайлів з нашого поля та розмістити на ось ці три комірки. Далі в нас є ратуша, в якої стрілочка від ключів. Тому ми можемо узяти будь-який тайл із цих комірок та розмістити його на своєму планшеті. Банк дає 2 срібні монети гравцю. Пансіон принесе 4 робітників. Вартова вежа – 4 переможних очки. А склад дозволяє продати один із типів товарів. Останнім типом є жетони монастирів. Їх 26 у базовій грі, кожен з цих тайлів має свої унікальні властивості. Чесно кажучи, я ніколи не опирався лише на свої знання по іконографіці гри, а завжди дивився у буклет правил, що кожен з цих тайлів на полі має за властивість. І вам, бажаю, краще буде робити саме так. Наприклад, цей монастир дасть нам наприкінці гри по 4 очки за кожну нашу вежу, яка буде збудована на наших територіях. Чи, наприклад, цей тайл дасть нам можливість купувати за 2 робочих будь-який тайл із територій з ось цих локацій. Тобто, замість срібла, щоб ми купували тут, ми можемо витратити робочих і купити собі один із цих тайлів. А цей тайл, після того, як ми його викладемо, дасть нам можливість отримати плюс 1 чи мінус 1 до результату кубика, коли ми будемо викладати на наш планшет тайли або монастирей, або замків, або копалень. Наприклад, в нас є цифра 2. І в нас є цей тайл тут. Ми зараз хочемо викласти ось цю копальню сюди. 2 мінус 1, і ми отримуємо можливість викласти цю копальню сюди. Ну що, ми з вами досить гарно попрацювали, скажу я вам чесно. Розібрали усю гру, да так, що в принципі можна і спокійно почати грати вже у замки Бургундії після такого огляду. Але ж це ще не все, що скриває в собі ось ця ось коробочка з ювілейним виданням. Окрім бази, є ще декілька доповнень. За більшою мірою це додаткові жетони, наприклад, жетон монастиря під назвою «Міст», який дозволить вашій фішці на містку завжди знаходитися поверх стосу фішек. Або ж обмін срібла на робочих, чи жетон підіймального крану, розмістивши який, гравець одразу може виконати ефект будь-якої будівлі у грі. Чи гуси, які просто дають можливість порахувати будь-яких інших тварин в зоні, де вони розташовуються, плюс самі приносять ще 2 очки. Ці тайли необхідно замішати з іншими під час приготування. А ще є білі замки та гостинний двір, які стоять окремо. Білі замки, їх 9 у коробці, змішуються вони з жетонами відповідних кольорів на початку гри. І коли гравець розміщує білий замок у своєму герцогстві, він виконує додаткову дію за допомогою білого кубика. А при грі з доповненням гостинний двір, гравці на кожному етапі розміщують по одному жетону гостинного двору біля чорного ринку. Ці жетони можна брати, як і будь-які інші жетони з чорного ринку, за 2 срібла. Вони не мають особливого ефекту під час викладання, проте їх можна викладати на будь-яку кольорову комірку і відповідно займати цим тайлом одну із комірок. Також ще є доповнення «Сторожова вежа». Для цього доповнення потрібно обрати спеціальні планшети і при грі. З цим доповненням гравці можуть з'єднувати вежі між собою ланцюжком із жетонів і отримувати спеціальні жетони з переможними очками.
А останнім доповненням є торгові шляхи, з яким кожен гравець отримує спеціальні планшети, і коли гравець продає товари, він викладає їх на ці комірки треку. Коли колір товара і комірки збігається, гравець отримує зазначений бонус. А також ще є доповнення щити. Вони дають унікальні властивості на кшталт монастирів, але їх можна отримати іншим способом. На початку гри ви укладаєте відповідну кількість щитів до кількості гравців на ось ці ринки. І коли гравець у свій хід викидає дубль, то замість двох дій він може виконати лише одну, відповідно до ринку і цифри дублю, який у нього випав. Він може узяти собі щит та викласти його на один зі своїх замків. І тепер він отримує додаткову властивість. Ну і ще у цьому виданні, як я вже казав, також є можливість грати в соло завдяки ось цим планшетам. А також у командний режим, де ви спільно з іншим гравцем повинні збудувати найкраще герцогство на двоїх. Ух, ну і огляд вийшов. Мабуть, це тому, що я дуже полюбляю замки Бургундії, і ця гра для мене навіть зараз залишається актуальною. Це водночас і одна з найкращих ігор від Штефана Фєльда, а також одна з найкращих євроігр в світі, яка займає 16-ту позицію на всесвітньому сайті настільних ігор Board Game Geek. І на мою думку, це все відбувається завдяки елегантному сплетінню стратегічності і рандому. І ще різноманітності. Адже кожна ваша партія буде неповторною. Тут так багато чого змінюється, і планшети, і розміщення жетонів для планшету, і товарів. Кожен ваш кидок кубиків – це нові можливості, які доступні вам тільки у цей раунд. До речі, щодо кубиків та рандому, сильно на це не зважайте, бо у замках дуже добре зроблено, що, по-перше, є можливість змінювати випавші результати на необхідні завдяки робочим, а по-друге, тут нема гарних чи негарних китків. Все залежить виключно від того, як проходить гра і де є необхідні для вас жетони, чи де вам потрібно розміщувати їх на вашому планшеті. Це таке собі невеличке обмеження, яке не те, щоб урізає, а деколи навпаки пропонує додаткові варіанти для стратегій. В цілому, замки Бургундії завжди ставлять перед гравцем багато можливостей, як саме розпорядитися його кубами. У тебе майже усю гру, окрім, можливо, останніх декількох раундів, є величезний пласт того, що можна зробити. Хоча, по факту, усе це обгорнуто в усього 4 дії. Але різноманітність жетонів, їх властивості і бонуси – це найголовніше, що направляє гравця по тій чи іншій стратегії. Ти можеш піти у будівлі і старатися закривати великі зони, адже на більшості планшетів саме зони з будівлями самі численні. А можна гарно підбирати тварин і з їх допомогою гребсти багато очок. А є можливість побудовувати бонусну лінію з монастирів, отримати декілька дуже цікавих властивостей і їми там маніпулювати. Але все це залежить від дуже великої кількості різних факторів, що, як на мене, тільки додає плюсів цій грі. Щодо соло-гри. Якщо чесно, я ще не встиг зіграти в цей режим, але ось командна гра мені, якщо чесно, дуже сподобалась. Але тут, звісно, потрібно розуміти, що грати потрібно не нав'язуючи своє бачення гри партнеру. Адже якщо грати саме так, то вийде, що ви граєте в соло, але на великому планшеті. За інші модулі я сильно розповідати не бачу сенсу, бо вони настільки опціональні, що якщо хочете, грайте з ними, а якщо ні, то ні. І без них грі є, що вам запропонувати. І на цьому все про гру «Замки Бургундії» ювілейне видання. Якщо вам сподобався цей огляд, ставимо вподобайки, коментуємо і не забуваємо підписатись. Бережіть себе. Все буде Україна. До зустрічі!